Не навчанням єдиним. Чим ще живуть студенти? Благодійністю. Представники первинної профспілкової організації Одеської юракадемії відвідали будинок дитини «Сонечко», що на проспекті Добровольського. Йому вже більше 45 років. Сьогодні у будинку дитини виховуються 105 дітей у віці від 2 місяців до 7 років. Серед них покинуті діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами здоров'я, а також і ті, які перебувають тимчасово, доки батьки мають проблеми матеріального характеру або зі здоров'ям. В общем, категорії різні діток. Є і больні, є і практично здорові, як ми виражаємося, абсолютно здорових дітей не буває. У нас є діти-інваліди, є діти ВІЧ-інфіцировані, є діти від 2 місяців і до 7 років. По уставу у нас діти повинні виховуватися до 4 років, але є змінення в уставі, що ми будемо відкривати реабілітаційний центр, він вже функціонує. Також молодь відвідала Красносільський дитячий будинок-інтернат. Тут живуть 139 дівчаток у віці від 4 до 35 років з особливими потребами здоров'я. Студенти до них завітали не з пустими руками. Привезли солодкі подарунки, фрукти, необхідні засоби гігієни тощо. Кошти на поїздку студенти збирали в університеті під час тижня благодійності, протягом якого відбулося безліч акцій. Подари тепло по збору одягу та іграшок, ярмарка правильного харчування, юршефт, благодійна лотерея, а також обмінюйтеся книгами з любов'ю, яка стала наймасштабнішою в університеті. Сьогодні правком нашого університету посетив два дома-інтерната. В связи с тем, что в прошлую неделю у нас проходила неделя благотворительности в университете при поддержке Сергея Васильевича Кивалова. И впервые за долгое время на этой неделе благотворительности мы собрали рекордную сумму денег, это 10 тысяч гривен. И все эти деньги мы потратили на покупку фруктов, покупку ход части гуманитарной до помощи, игрушек, вещей. То есть все было собрано на протяжении недели. Більшість вихованок будинку-інтернату мають рідних, які відвідують їх у вихідні, а на канікулах і на свята забирають додому. Дівчата були раді візиту гостей. Вони підготували концерт та виконали кілька пісень. Наші діти з 4 років до 35 проживають в нашому дитячому домі. У нас дети с тяжелой глубокоумственной отсталостью, девочки, все девочки. Вот сегодня вы были у нас на концерте, вы видели, какие у нас дети, все-таки они любят гостей. А сегодня были такие гости из академии, что я сама сегодня удивлена, насколько было позитивных эмоций. Было очень тепло, и было очень приятно встретить сегодня вот этих детей. Нагадаємо, за кожним факультетом Одеської юракадемії закріплені різні дитячі будинки, спеціалізовані інтернати для дітей-сиріт, дітей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Студенти університету регулярно беруть участь в різних благодійних акціях і дуже часто самі виступають їх ініціаторами.